Правил дорожнього руху дотримуються, проте чимало випадків їх ігнорування з боку інших водіїв. Так відповідають майже всі опитані власники автівок. Дуже погано відношусь, категорично погано. Ми в загальному стані вихованості людей на це воздействие. Человек воспитанный нарушать не будет сам по себе, не потому что его ограничивают в чем-то, не потому что есть полиция или еще что-нибудь. Это внутреннее состояние. Ну, понятно, что штрафы должны быть адекватные. Ну и опять-таки состояние дорог зачастую приводит к тому, что приходится нарушать. В некоторых случаях ехать туда, куда ехать нельзя. Негативно відносяться, багато людей порушують правила дорожнього руху. Вони не звертають увагу на це. Не порушую. І паски, і швидкість, і світло, і щоб вас не задавили, наблюдаю. Зрозуміло, на камеру зізнаватися про порушення дорожніх правил ніхто не буде, а от статистика доводить зовсім інше. Упродовж минулого року патрульні опрацювали близько 46 тисяч викликів. У середньому за добу надходить близько 100 викликів, тобто територію обслуговування патрульної поліції залишаються міста Ужгород, Мукачево, ЧОП, траса Київ-ЧОП, траса Н-09, траса об'їзд Ужгорода, стаціонарний пост Нижні Ворота, дорожня станція Велика Копання. За минулий рік було зафіксовано 1317 дорожньо-транспортних пригод, з них 246 з потерпілими. 832 випадки ДТП зафіксовано у 2018 році за участі водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Цьогоріч їх уже 115. Тільки за минулі вихідні патрульні зафіксували 16 випадків керування водіями на підпитку. Аварій дуже багато, да, за рахунок цього вживання спиртних напоїв. Дуже мало стало патрулів. Раніше більше було на дорозі, але зараз щось їх дуже мало. Мабуть, не задовільняє їх або умови праці, або заробітна плата. Я думаю, заробітна плата. За рулем пить нельзя вообще. Даже если ты соблюдаешь все правила, неизвестно, кто едет тебе навстречу и в каком состоянии. Штрафами это не победить, это только надо... Это в обществе надо вводить уже, ну, я не знаю, систему подготовки, что ли, людей к этому. Культура вождения у каждого должна быть, просто уважение друг к другу. Варто нагадати про штрафи. Найменший – 51 гривня за непристебнутий пасок і найбільший – за водіння у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. А також під дією медпрепаратів, які знижують увагу та швидкість реакції. Плюс позбавлення права водіння на рік. За першою частиною статті 130 КУПА піде штраф у розмірі 10200, за другою частиною 20400 і за третьою частиною 40800 гривень. У патрульній поліції, кажуть, вживають превентивних заходів. Так, крім патрулювання та роз'яснювальної роботи, у пригоді поліціянтам з жовтня минулого року став прилад автоматичного вимірювання швидкості ТРУКАМ. Його застосовують на 17 локаціях. Мова йде про найбільш аварійно небезпечні ділянки автошляхів області. За цей час понад 2000 постанов винесено за перевищення швидкості.